«Мандруй, відчуй ціну» і в Івано-Франківську презентували архітектурні проєкти у межах ініціативи «Боківські Карпати. Творимо туристичне майбутнє дестинації». Їх розробляли студенти разом з досвідченими фахівцями. А все задля того, щоб привабити туристів і заохотити їх мандрувати цим етнографічним регіоном. Зокрема, у брошні в осаді, каже архітектор Андрій Савчук, можна трансформувати вузькоколійне депо і створити там інтерактивний рекреаційно-відпочинковий центр спадщини. Для ознайомлення з історією вузькоколійок, з дитячими просторами, тобто такий більше для і для сімейного відпочинку, і для інтерактиву. Власне, ці проекти створені з метою якби залучення використання цих територій і мешканцями громад, і туристами, які відвідують ці громади, тому що у нас дуже сильно зараз зріс внутрішній туризм, і власне вони мають повні шанси для реалізації. Ще один презентований проєкт – історико-культурний парк «Замкова гора у долині». Зокрема, передбачається створення рекреаційно-туристичного простору. Там, каже міський голова Іван Лирів, туристи змогли б побачити вежі, амфітеатр, відчути атмосферу цих місць та відпочити. І разом з цим більше дізнатися про історію краю. Безумовно, проєкт важливий і потрібний. Народ, який не знає свого коріння, не знає своєї історії, він є просто гумусом, на якому проростають інші народи. Тому знати свою історію – це дуже важливо. Передавати її наступним поколінням – мега важлива річ, і особливо в цей час. Безумовно, ресурсів зараз, щоб зробити от іменно сьогодні такий проект, їх немає, і ми розуміємо, що найважливіше завдання – це перемога і мир, і значна кількість ресурсів йде на війну, і має так бути. Але війна завжди не буде, я переконаний, скоро буде перемога, і ми зможемо цей проект реалізувати в нашому місті, в нашій громаді. Презентація проєктів – заключний етап ініціативи «Бойківські Карпати». Впродовж року фахівці працювали з громадами за декількома напрямками. Зокрема, чимало уваги звертали на промоцію та маркетинг цих територій. А все задля того, щоб змістити туристичні потоки області з Яремчі та Ворохти і показати, що Прикарпаття має чимало інших цікавих місць. Наша мета – презентувати потенційні туристичні магніти, які б затримували туристів на території. Щоб це не були просто екскурсанти, щоб це не були транзитні відвідувачі, які їдуть, умовно кажучи, через Долинщину, Болехівщину, на Закарпаття чи Львівщину, а щоб вони тут залишалися. І цей час проводили активно, пізнавально. І, власне, архітектурні проекти – це потенційні інвестиційні проекти, які можуть бути реалізовані для того, щоб гості, відвідувачі Бойківських Карпат могли затримуватися на 3-4-5 годин на цих туристичних магнітах. Поки, кажуть фахівці, втілити у життя проєкти можна тільки за підтримки міжнародних інвесторів, адже зараз громади спрямовують свої кошти на обороноздатність країни. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.